Мило із запахом полуниці, вишні, шоколаду, лаванди та кавуна виготовили депутати, працівники структурних підрозділів та управлінь міської ради. Усі вони взяли участь у майстер-класі з миловаріння. Якщо говорити зовсім щиро, то майстерка з миловаріння зацікавила більше жіноцтво. Чоловіки не проявили ініціативу, проте я думаю, ми обов'язково придумуємо щось і таке, щоб зацікавити чоловічий склад колективу міської ради, комунальних підприємств, ми обов'язково будемо проводити ще. Головна наша задача зараз – максимально зробити щось, що може допомогти на фронті, що може допомогти здолати ворога і наблизити нашу перемогу. Аби виготовити ось такий брусок мила, необхідно мати мильну основу. Її нарізають на невеличкі кубики та ставлять у мікрохвильовку, аби та розтанула. Коли вже основа розпалась, ми додаємо туди спочатку барвник, який нам потрібен, який колір ми хочемо отримати, додаємо барвник відповідний, тоді запах, який ми хочемо, віддушки там є різні. І олія може бути там оливкова, ну якби така спеціальна рафінована олія, вона тоді надає милу такий, ну, м'якість якби. Готову рідину заливають у спеціальні форми. Аби мило застигло, необхідно зачекати годину. Мило буде найкращої якості, і хочу подякувати нашим партнерам, незмінним, товариству Hillary Cosmetics, які завжди долучаються до наших благодійних ініціатив, допомагають нам матеріалами в цьому випадку, а також засновниці бренду «Мильні історії» Мар'яні Овчарук, яка також долучилася матеріалами до сьогоднішнього благодійного такого майстер-класу. А мило буде дуже з якісних матеріалів, ароматне, класне. Під час майстер-класу хмельничанам вдалося виготовити понад 100 брусків мила. Свої вироби заряджають на перемогу, кажуть учасники. Ці думки ніколи не полишають жодну жінку. Думки про те, що моя країна має врешті зажити в мирі з попередніми кордонами. Я мама хлопця, якому 19 років, і я дуже хочу, щоб він створив сім'ю, народив дітей. І щоб ніхто з них не знав, що таке війна. Для мене це означає, що я вношу свою лепту, да, в наближення нашої перемоги, тому що це мило буде відправлене на волонтери Поділля, і вони будуть мило виставлятися на ярмарку. На виручені кошти з великоднього благодійного ярмарку волонтери Поділля придбають турнікети для українських військових. Відбудеться він 12 квітня на майданчику поблизу торговельного центру «Дитячий світ». Олександр Семенюк, Валерій Толховський, новини міста.